військові об'єкти окупантів знесе штормом, адже британські далекобійні ракети Storm Shadow вже офіційно на озброєнні української армії. Чому їх називають убивцями бункерів та проривачами ППО? Чи зможе шторм знести Кримський міст? І як британські ракети допоможуть українській армії відвоювати власні території? Дивіться про це у сюжеті Ярини Марків. Невелика й тиха, маловисотна й маневрена, здатна прорвати ППО і влучає точно в ціль. Найбільш далекобійна зброя, яку Україна отримала від партнерів, ракети Storm Shadow. Storm Shadow – це британська далекобійна високоточна ракета повітря-земля, яка призначена для ураження особливо важливих цілей. Ця ракета була розроблена французьким концерном MBDA, MBDA System наприкінці 90-х років. З 2003 року ця ракета знаходиться на озброєнні ряду країн Європи, Азії і Африки. Ракета «Шторм» невелика, довжиною 5 метрів, розмах крил – 3 метри. Вага – 1300 кілограмів, з них 450 – маса бойової частини. Вдвічі більша, ніж у американської «Атакмс». Висота польоту – 30-40 метрів. Дальність ураження цілей – від 250 до 1500 кілометрів. Стріляючи з глибини нашої території, приблизно так на 100 кілометрів глибині нашої території, ми зможемо повністю покривати тимчасово окуповану територію, а якщо трішечки наблизимося до лінії бойового зіткнення, то фактично дістаємо практично всі російські бази в Криму. В ракети Storm Shadow тандемна боєголовка має пробивний заряд, лідерний та основний. Відтак призначена для ураження високозахищених об'єктів, бункерів та укріпленого бетону. А ще здатна атакувати мости. Лідерний заряд пробиває дірку в стіні бункера, в який потім влітає основний заряд, ну там це кілограмів так 300 з гаком, і вибухає вже всередині. Ця ракета здатна уразити не лише прольоти мосту, а й основи мосту, значить, опори мосту. І усього однієї ракети «Шторм» достатньо для унеможливлення руху по серйозному мосту, наприклад, Керченському. А відтак і порушення ворожої логістики, кажуть експерти. А ще ракета «Шторм» маловисотна і маневрена. Мала висота для розуміння по термінології НАТО – це 60 метрів. А «Шторм» може летіти вдвічі нижче, враховуючи рельєф місцевості, опускатись до ярів та оминати перешкоди. Тому її важко перехопити засобом протиповітряної оборони. Вона не швидкісна, вона летить 700-800 кілометрів, тобто дозвукова швидкість, але вона може летіти там 5-10 метрів над поверхнею землі чи над поверхнею води. І маневрувати, робити рухи вліво, вправо, вверх, вниз, змінювати швидкість. Тому тим засобам російським, які в них зараз є на зброєнні, вони можуть побачити, вони її можуть прихопити, але не з такою імовірністю, як це роблять наші засоби ППО. У далекобійної ракети «Шторм» найсучасніша система навігації. Під час польоту вона летить і сканує під собою поверхню і співставляє отримане зображення і координати із тими, які закладені в її пам'ять ще на землі. «Шторм» не підвладний вітру. Супутникова система навігації повертає ракету на правильну траєкторію, не піддаючи впливу погодних умов. А завдяки телевізійній системі самонаведення, спеціальному об'єктиву, на кінцевому етапі ракета знову сканує і звіряє місцевість під собою і уражає в ціль. Коли вже прилітає там на кілометри від цілі, кілька кілометрів, вона робить гірку і в носовій частині, маючи інфрачервону камеру, вона взагалі фотографує ціль і порівнює з програмою. Ракета настільки точна, що якщо їй там скажуть влучити, там, наприклад, там в п'яте вікно на третьому поверсі чи на четвертому поверсі, да, то ця ракета влучить саме в це вікно. Завдяки автономності ракету не потрібно адаптувати під авіасудна нашої армії, кажуть експерти. Запускати «Шторм» ЗСУ можуть із будь-яких літаків, навіть транспортних. Що ми будемо вражати? Ну, це, звісно, це буде, по-перше, це буде склади, до яких ми поки що не могли достріляти нашими ракетами, ну, такими ракетами потужними. По-друге, це залізнодорожні вузли для того, щоб унеможливлювати ротацію, ну, перевезення військ Російської Федерації. Ну, і нафтові бази, що дуже важливо, вони постійно горять, і це може привести до того, що в росіян просто не буде пального для того, щоб заправляти їхню важку техніку. Вони вдаватимуться до жестів доброї волі. А ще, сподіваються експерти, з отриманням Україною далекобійних штормів скресне крига щодо поставки західними партнерами нашому війську інших видів зброї. Ярина Марків, подробиць, телеканал «Інтер», єдині новини.